Обдирають як липку. В Україні почастішали випадки шахрайства із банківськими картками. Лише з початку року до управління кіберполіції звернулися 1500 дніпрян, яких ошукали онлайн-злодії. Як вберегти персональні дані та нерви, дізнавалася наша Марія Требушенко. Власним негативним досвідом онлайн-покупок поділився дніпрянин Максим. Хлопець ледь не став жертвою шахраїв. Розповідає, продавав речі на одній з платформ онлайн-оголошень. Його товаром зацікавилася дівчина. Попросила реквізити картки, паспортні дані продавця та пообіцяла перевести гроші. Когда позвонили типа з банка, сказали, что мне хотят перевести деньги, назвали ту сумму, о которой в Viber до этого договорились, и начали втирать, что это от юрлица и нужно некие манипуляции сделать с переводом. Хлопцю це здалося підозрілим, тож він самостійно зателефонував до банку. Там йому повідомили, він натрапив на шахраїв. Спеціалісти кажуть, такі випадки не рідкість. Та наголошують, не варто нікому розголошувати термін дії картки, CVV-код, пін-код, паролі для входу в онлайн-банкінг чи будь-які інші коди, що приходять в СМС. Взагалі рекомендуємо фінансовий номер телефону, тобто той номер, який прив'язаний до вашого банківського аккаунту, не зв'язувати з соцмережами і користуватися за можливості таким тарифним планом, коли ви будь-які зміни з вашою карткою проводите з підтвердженням своєї особи паспортом. Якщо ж ваші дані все ж потрапили до рук зловмисників, варто не зволікати, а моментально блокувати картки та звертатися до найближчого відділку поліції, доповнюють фахівці. За 2020 рік у Дніпропетровському управлінні кіберполіції отримали 4,5 тисячі заяв від потерпілих, а це вдвічі більше, ніж у 2019-му. Проте, кажуть правоохоронці, повернути поцуплені онлайн-шахраями кошти шанси є. А от шахраям за такий злочин загрожує від 5 до 7 років позбавлення волі. Особа злочинця була встановлена та притягнута до кримінальної відповідальності. Суд вироки зазначає компенсувати дані витрати. Злочинець компенсує дані витрати громадян. Злочинці в переважній кількості повертають, компенсують до вироку суду, щоб пом'якшити покарання. З початку 2021 року до обласного управління кіберполіції звернулися вже 1500 дніпрян. Тож, аби зберегти гроші та нерви, не піддавайтеся на провокації та тримайте персональні дані в секреті. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».